Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії працюють ведуча Ірина Аріон і диктор жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Сьогодні ми розповімо про таке. У 27 людей, які отруїлися на поминальних обідах у Ярмоленецькому районі, лабораторно підтвердили діагноз сальмонельоз. Апеляційну скаргу секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака розглянули сьогодні в апеляційному суді області. До 13 липня оголосили перерву у розгляді апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Нагадаю, 19 березня рішенням Хмельницького міськрайонного суду його визнали винним у водінні автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. За рішенням суду посадовець має сплатити штраф у розмірі 10 200 гривень. Окрім того, Михайла Кривака на рік позбавили водійських прав. Наразі він оскаржує це рішення в суді. Ольга Нісміянова більше про все. Сьогодні в апеляційному суді області продовжили розгляд скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Михайло Кривак оскаржує рішення суду першої інстанції, яким його було визнано винним у водінні транспортного засобу у стані алкогольного сп'яніння. Відтепер Михайла Кривака буде захищати новий адвокат – це Олег Савінський. На початку засідання новий адвокат Михайла Кривака подав клопотання. Мною 22 червня було зроблений запит на головному лікарю Хмельницького обласного наркологічного диспансеру з приводу проведення повірки газоаналізатора Драгер. В матеріалах відсутні будь-які докази на підтвердження того, що даний прилад проходив певну повірку і строк придатності його до використання. Тому я зробив запит, однак на даний час, в зв'язку з тим, що це було короткий проміжок, що часу пройшов, то я ще такої відповіді не отримав. Орієнтовно, ця відповідь буде завтра, тобто 26-го, в перші половині дня. Ви не заперечуєте, щоб суд розпочав? Ми можемо розпочати, так, але в подальшому в мене виникне клопотання щодо можливого відкладення. В апеляційній скарзі Михайло Кривак зазначив, що у поліцейських підстав для зупинки його автівки не було, а докази, які містяться у матеріалах справи, вважає адвокат Олег Савінський, не повністю свідчать про наявність у діях його підзахисного вини. Останнє судове засідання, під час якого, за результатами якого проводилася, виносилася постанова, було проведено за відсутності особа, яка притягується до адмінвідповідальності. Моїм підзахисним було подано клопотання про відкладення розгляду справи. Таке ж саме клопотання надійшло від його попереднього захисника. В зв'язку з тим, що останній перебував в іншому судовому засіданні і не мав змоги прибути в суд. Таке порушення в подальшому призвело до неповноти судового розгляду. Зокрема, також і не були перевірені відомості про особу. Дана особа була позбавлена можливості надати свої пояснення з приводу обставин таких подій. З того ж самого з журналу судового засідання вбачається, що окремі докази досліджувалися без присутності сторони захисту. Суддя Інна Вітюк надала Михайлу Кривоку можливість ще раз пояснити, що відбулося у січні. Мені запропонували пройти огляд на газоаналізаторі. Я сказав, що я не відмовляюся від проходження, але хотів би зробити це в спеціалізованому закладі. Після того вони мене доставили на Сицінську, власний наркологічний диспансер, де я пройшов різні маніпуляції, які лікар мені вказував. Вони заміряли тиск, пульс. Тиск був мій звичайний, нормальний тиск. 130 на 80. Потім вони мені сказали подути цей пристрій. Я був шокований його показником, тому і тоді, і зараз. Кажу, що не довіряємо. Нагадаю, Михайла Кривака патрульні зупинили 16 січня. У його крові експертиза показала наявність 0,58 проміли алкоголю при нормі в 0,2. Сьогодні, вислухавши усі пояснення, суддя оголосила перерву у засіданні до 13 липня. Суд на місці постановив по справі оголосити перерву до 14 години 13 липня 2018 року. Ольга Нісміянова, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. У 27 хворих із 50, які отруїлися на поминальних обідах в Ярмоленецькому районі 19 червня, сьогодні, станом на 10 ранку, лабораторно встановили діагноз сальмонельоз. Про результати лабораторних досліджень нам повідомила завідувачка відділення організації епіддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. Хворі проживають у 12 населених пунктах Ярмоленецького і Чемеровецького районів, а також у місті Хмельницькому.
Серед 50 хворих, які знаходяться на стацлікуванні і лікуються амбулаторно, і які були обстежені на кишкову групу бактеріологічно, у 27 випадках станом на 10 годину ранку 25 червня поточного року виділена сальмонелла ентерітідіс. Крім того, при розслідуванні проводився лабораторний контроль довкілля, в тому числі і харчових продуктів. В 6 зразках із 10 страв була виділена сальмонелла ентерітідіс. Це курка смажена, відбивна куряча, котлета куряча, капуста тушкована з курячим м'ясом, бутерброд з сиром і пиріжки з горохом. Загибель риби у річці Смотрич у селі Цибулівка Кам'янець-Подільського району зафіксували працівники Держекоінспекції області. Про це повідомила завідувач сектору зв'язків з громадськістю відомства Наталя Сологуб. Представники інспекції наразі відбирають проби поверхневих вод для проведення інструментально-лабораторних досліджень. Декілька версій розглядається – це потрапляння нафтопродуктів до водного об'єкту і це смив на пестицидів з отрути хімікатів з полів в зв'язку з тим, що пройшли дощі. В ефірі новини і далі розповімо про таке. Проєкт для 5 розумних зупинок розробляють у Хмельницькому. Фінал міського рок-фестивалю «Проскурів Фест» відбувся в обласному центрі. За місяць планують завершити розробку проєктно-кошторисної документації для перших 5 розумних зупинок у Хмельницькому. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Де саме у місті їх розмістять, дізнавалася Наталя Сідова. Уся зупинка громадського транспорту біля Хмельницької міської поліклініки номер 1 обрана одним із 5 місць, де мають облаштувати розумну зупинку. Друга з'явиться з іншого боку вулиці. Ще 2 біля оазису на Бандери. П'ята розумна зупинка має з'явитися на розі вулиць Бандери та Зарічанської. Зупинки в нас ставляться на підставі проведеного конкурсу по визначенню підприємця по наданню послуг GPS-навігації в місті Хмельницькому. Конкурсними пропозиціями їхніми були один із критерій – це безпосередньо розумні зупинки. Це інвестиційні пропозиції безпосередньо компанії, яка обслуговує автомобільних перевізників за системою GPS-навігації. Спільно з приватною компанією, яка надає місту зупинки, ми визначили місця, де вони будуть встановлені. Наразі управління житлово-комунального господарства замовлена проєктно-кошторисна документація і сподіваємося, що десь за місяць зможемо приступити до монтажу тих зупинок. Проєктно-кошторисна документація включає в себе дозвіл на підключення електрики, інтернету і, відповідно, самі роботи з монтажу тих зупинок. За словами Андрія Умінського, комерційного директора компанії, яка надасть розумні зупинки Хмельницькому, вони будуть такі ж, як в Ужгороді, Івано-Франківську та Рівному. По-перше, що в розумній зупинці буде це електронне табло, яке прогнозує час прибуття транспорту на зупинку, буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду, для того, щоб зупинка стала систем безпеки, четвертий Wi-Fi будемо роздавати на зупинці, п'яте, зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів зупинки в залежності від розміру. Коштують від 160 тисяч і до 180. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. У Кам'янці-Подільському завершився другий міжнародний кінофестиваль короткого метру «Бруківка». Тривав він 3 дні – з п'ятниці до неділі. Зі 106 короткометражок журі обрало 12 переможців, по 3 у кожній з 4 номінацій. Усі ці стрічки упродовж 3 днів безоплатно могли переглянути і кам'янчани, і гості міста. Як розповів директор фестивалю Андрій Заєць, наступну «Бруківку» проведуть за 1,5 року. Вона триватиме не 3 дні, а тиждень. Планують на фестивалі презентувати і повний метр.
ми хочемо зробити ексклюзивні прем'єри з режисерами сучасного українського кіно. Виходить, з кожним роком в Україні збільшується в 1,5 рази кількість художніх фільмів, повнометражних, яких показують в прокаті. І я хочу затягнути сюди хоча б 3-4 ексклюзивних прем'єри фільмів на фестиваль і з-за кордону також. Багато є організацій різних по кінематографу, з якими хотів би працювати, але це все час. Якщо на перший була підготовка 1,5 місяці, на другий було 6 місяців, то до наступного буде 1,5 роки. Це приблизно осінь 2019 року, щоб ми зробили ще в 3 рази краще. Кожен з цьогорічних переможців Бруківки отримав приз, окрім грошової винагороди, сувеніри на пам'ять. Ми минулого року робили ручної роботи такі статуетки, а цього року подумали креативно підійти. Ми вирішили подарувати нашим гостям частинку Кам'янця Подільського. І цей символ, яким називається фестиваль, це Бруківка. Ось такий от приз отримали. І частина Кам'янця Подільського поїхала за кордон і по всій Україні. Фінал міського рок-фестивалю «Проскурівфест» відбувся у Хмельницькому. 4 колективи виступили у номінації «Авторський проект». Міське управління культури, молоді та спорту організовує фестиваль раз на 2 роки. Про особливості цьогорічного «Проскурівфесту» – далі. На сцені міського будинку культури – останні саундчеки перед початком 6-го рок-фестивалю «Проскурівфест». Цьогоріч з 9 хмельницьких гуртів до фіналу дійшли 4. Рада рок-клубу «Проскурівки» діє на базі Хмельницького міського будинку культури. Відібрала 4 найкращих гурти, тому що представники нашої ради відвідували репетиції. Саме ті гурти, які, на думку нашої ради, є дійсно підготовленими, мають власні композиції, власний матеріал і музичний, і пісенний. Вони, в принципі, і попали в наш фінал. Для того, щоб, як сказати, розвивати хмельницький андерграунд, у нас так дуже мало гуртів, а коли такий івент проходить, це дуже хороший шанс. Задоволення від фестивалю, ось і все. Хороша атмосфера, вайб, зараз так кажуть. Зараз ми працюємо над дебютним кліпом. Ось, але матеріал так у нас є десь приблизно на годинку. У гурті «Бабай» 6 музикантів, майже усі без музичної освіти. Зараз ми задоволені результатом, що в нас є, але наші амбіції нас не покидають, ми хочемо ще і більше. Тому раді старатися. Куди далі? Куди завгодно. Це має бути Україна, це має бути інший рівень, тобто якось навіть Європа. Тут різні можуть бути цілі. Або як і перевернути повністю українську культуру, або як просто показати себе світу, тобто що це є ми такі є, ми так все бачимо. Це відпочинок для нас. Скільки б ми часу на це все не вбивали, скільки б то не було вкладено сили, грошей, ми все одно виходимо на сцену, відриваємося і віддаємо максимум емоцій. Сам колись увлікався роком, і так, мабуть, я слухав ту музику, мабуть, для нього це так сподобалося. Учасниками фестивалю «Проскурівфест» були і гурти «Дівсайдс» і «Блекджек». За словами Сергія Щербанюка, фестиваль «Проскурівфест» став стартовою сходинкою для ще 2 хмельницьких колективів. Ми пишаємося тим, що з «Проскурівфеста» вийшли такі гурти, як «Чумацький шлях», які славлять наше місто, і, звичайно, гурт «Круть Проджект» – це Маріна Круть. Переможців «Проскурівфесту» обиратимуть інтернет-голосуванням. Для того, щоб віддати свій голос, потрібно буде поставити вподобайку на сайті YouTube-каналу Хмельницького міського будинку культури. Голосування за відеофіналістів фестивалю триватиме 2 тижні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». На цьому ми завершимо випуск. Гарного вам вечора. Залишайтеся з нами.